Всім привіт! На сьогодні Clio 4. Будемо міняти втулки стабілізатора на стабілізаторі, в якому втулки вварені. Такий стабілізатор для цього автомобіля йде цілою деталлю, тобто стабілізатор, втулки вварені в стабілізатор, їх неможливо зняти. Також такі пластмаски під втулками і скоба. Це все йде цілою деталлю і продається приблизно від 200 доларів за новий на момент запису відео. Ми не будемо купувати новий стабілізатор, але будемо робити по-іншому. А як? Дивіться далі у відео. Зняли захист і зараз будемо відкручувати ось цей от кронштейнік, цей, і відкручувати ось ці от болти підрамника. Також відкручуємо ось цей от один болтик, щоб нам опора ця не заважала рухати підрамником. Тут у нас ось кріплення для вихлопу. Ось тут також відкрутимо цей от болтик. Зняли ось цю от залізяку. Ось. Вже у нас тепер ось так от все рухається. Приопустили ми трошки балку. Ось і ми маємо доступ до захисту і до вже втулок стабілізатора. Трошки прикро тут, маловато місця, але відкручуємо зараз захист. Зняли два болтика. Ось у нас захист. Ось так от відгинаємо його доверху. І бачимо, ось там він, болтик. Ось звідси ще видно, камера долазить. Звідси не дуже видно. Ось там край його видно. Цей болтик ми, в принципі, можемо і звідси ось так от достати. Ключ на 13. Ось так от. Дуже просто і легко його крутити. Звідси є доступ. А звідси трошки важче, бо нам не дає рейка. Але ми будемо залазити звідси, зі сторони рычага. А поки відкручуємо ось цей от болтик. Цей болтик я туди заліз тріщоткою. Як це засняти? Ось так, я думаю, видно. І тепер ось так от крутимо. Відкрутили ми ось той от болтик. Вже його нема. Залазив рукою і сюди, і сюди. Кому мало місця, наприклад, можна ось ці от один болт і другий. Ось вони у нас знизу. Привідкрутити рейку, тоді підрамник ще приопуститься. Можна не до кінця, до різьби. Відкрутимо. Ось тут от стяжки стабілізатора. Одну і другу. Ось. Щоб легше у нас він прокручувався, стабілізатор. Все, стабілізатор тепер у нас ось набагато легше рухається. І зараз будемо витягувати ось ті от пластмаски. Тримаємо стабілізатор сюди і витягуємо цю от нижню пластмасу. Витягнув першу. Ось сюди я
залажу. Перша є. Ось така от. Ось так вона у нас стояла на автомобілі. Ось цією от такою виямкою. Ось так. І по мітці там навіть видно. Ось так вона повинна стояти. З цієї сторони, в принципі, все те ж саме. Витягнули звідти. Тепер стабілізатор. Ось так от надавлюємо донизу. Послабив трошки ось ці от болтики, рейки, ключ на 18. Зняв ось ці от скоби. Видер одну втулку. Ось бачимо, да? Трошки залишки гуми тут залишились. Ця точно все те ж саме. Одну втулку ось я видер. Ось так вона виглядає. Вона рідна, заводська, реношні мітки. Ось тут у нас є ось такий от номер стабілізатора. Стабілізатор повністю продається в цілому вигляді, разом з втулками, з залізними цими скобами, з пластмасами, з усім. Тобто Рено вирішило, що якщо розбилися чи скріплять втулки, міняти потрібно цілий стабілізатор з усім. Є різні варіанти вирішення проблеми. Перший – це те, що купувати новий стабілізатор, який і Рено задумало, щоб власник міняв. Другий варіант – це те, що можна підкласти під втулку і пластмаску знизу, якусь гуму, для того, щоб зменшити люфт, щоб плотніше це все зажалось. І так ще деякий час експлуатувати. Все залежить від того, наскільки у вас погані дороги і відносно буде пробіг, скільки воно проходить. Третій варіант – підбирати якісь втулки з іншого автомобіля. Четвертий варіант – також на Дастерах з 17-го року йдуть стабілізатори з вареними втулками. Цілою деталлю. Також на деякі Нісани і інші марки автомобіля. Інформації про таке саме вирішення цієї проблеми я не знайшов ні в інтернеті, ні у власників, ні в знайомих я питав, ніхто так ще не робив. Тому я показую це відео, знімаю, щоб, можливо, в когось буде така ж сама проблема. Буде людина думати, чи купувати новий стабілізатор, чи робити так. Кожен хай вирішує для себе. Так от, мучусь з цими втулками. Вибив ще одну втулку. Лезом зрізаємо ось цю резинку, що тут залишилась. Ось так вона у нас стоїть на автомобілі. Ось так. З цією пластмаскою. І тут втулка. Ось у нас для порівняння скоба Меган 2. Вона у нас стане, в принципі, підійде. Ось. По ВІН-коду навіть б'ється, що це нібито однакові скоби. Але, як бачимо, вони не однакові,
не відрізняється. Це більш ширше, трошки по-іншому вигнуто. Тепер, які в нас є варіанти? Можна поставити скоби ось від мигана другого і втулки від мигана другого. Ось так встановити. Можна встановити ось це втулка у нас від Kingo 3. Kingo 2, Kingo 3. Втулки майже однакові, різні внутрішні діаметри. Вона так само як поламана. Ось кусочок поламаної тієї. Вона всередині має такий метал. Ось так само і ця має. Наживив мегановську скобу. Болтик у нас прекрасно заходить сюди, стає. Ось так от. Наживив тут втулку. Бачимо, вона на місці. Зараз ще іншу. І можна їх встановлювати на свої місця. От і другу одів. Як бачимо. І зараз її туди пересуваємо. Наживив ось болтики. І закручуємо. Встановили втулки. Зажали на місце. Ось у нас втулка прекрасно стала. І ця також. Тепер, в принципі, можна все збирати. Прикручую рейку на місце. Все, тут усе прикрутили. Це тут ці болти всі. Стойки стабілізатора прикрутили на місце. Після того, як відкручували рейку, обов'язково автомобіль поставити на землю і виставити кермо ось так от рівно і тоді затягувати рейку. Якщо так не зробити, то рейка велика вірогідність, що трошки буде зміщена і, наприклад, автомобіль буде їхати рівно, а кермо буде ось так, чи ось так, там, чи трошки. Тому правильно його позиціонуємо і тоді затягуємо. Можливо, хто буде питати, як це зробити, як вирівняти. Ось захист у нас, все на місці. І сюдою, ось самий звичайний ключ, і сюдою, ось так от, добираємося. Що сюди, можемо добратися. Ось. І послабляємо їх, вирівнюємо відносно рейку, кермо, і затягуємо. Замінили ми втулки стабілізатора. Всім удачі, до нових відео. Пока-пока.